дивитеся новини на телеканалі ЮА Закарпаття. В студії працює Марія Лукей. Доброго ранку. Двоє ужгородців повідомили поліцію про крадіжки у маршрутках. 15 січня в автобусі номер 8 обікрали студентку Наталію Сов'як. З її сумки невідома жінка витягла гаманець. Із дівчиною поспілкувалася Мирослава Жабай. Наталія Сов'як їхала після іспиту з університету в маршрутному таксі номер 8. На зупинці 16-поверхівка дівчина помітила, що в неї зник гаманець. Біля суда зайшла була жінка, і біля 16-поверхівки побачила, що в неї рука стоїть на моїй сумці. Я зразу сумку почала відкривати, шукати гаманець, його там немає. На наступній зупинці жінка вийшла, розповідає Наталія. Дівчина вийшла за нею. Кажу, поверніть гаманець, або я починаю викликати поліцію. Вона мені показала сумку, в сумці не було дійсно гаманця. Я попросила вивернути кишені, вона їх вивернула, але я побачила, що вони прорізані знизу. І я кажу, віддавайте мені гаманець, або я викликаю поліцію. Я починала набирати вже поліцейських, вона мені його віддає з фразою «на, більше не губи». Після цього до поліції заяву не написала, каже, перехвилювалася. Трапляються крадіжки і на інших маршрутах. Цьому маршрутку дуже часто обкрадають, тому стараюся нею взагалі не їхати. Навіть одного разу була така ситуація, що я сиділа в маршрутці, а жінка витягла якась блондинка, чи хто це був. Вона витягла гаманець, вона там плакала, і ніхто їй нічим не допоміг. Я чула, що в 58-му часто. Сумка вся спереді, тому що є багато дівчат потім з наушниками, навіть не чути, що хтось їм. Бережіть свої сумки, кошелячки, телефончики, тому що часто пропадають. Так, водій маршрутного таксі номер 8 Іван Кешкенді попереджає пасажирів про можливість крадіжок в маршрутці. Чоловік працює шофером майже 40 років. Каже, крадіжки на його маршруті трапляються регулярно. Буває. У нас на 58-му, на шестерці буває більше. То ж саме. 15 числа. Коло України. Сіла жіночка. Зі мною знайома врачка їхала. Один раз замітила. Опа! Каже, жіночко, ви що там робите в чужій сумочці? І тихенечко так, і кошелячок вже в руках. І вона красненько, без суда і слідства, ще хотів чоловік за капюшон, і вона вжух, і в сніг, і втікла. Початку тижня поліцейські зафіксували два звернення щодо крадіжки у маршрутних таксі. Про це сказала речниця Нацполіції на Закарпатті Інеса Манзулич-Іванова. За її словами, люди, в яких крадуть речі в громадському транспорті, часто не пишуть заяви до поліції. Поки що заяви не надходили. Розслідування може проводитися тільки за повідомленням від самого власне заявника чи то особи, яка стала свідком цього інциденту. В такому випадку відкривається кримінальне провадження. За крадіжку в громадському транспорті, за словами Інеси Манзулич-Іванової, передбачено виправні роботи або позбавлення волі до 3 років. Послугу онлайн-купівлі пільгових квитків людям з інвалідністю запровадила «Укрзалізниця». Про це повідомив голова правління Євген Кравцов. Інформація про посвідчення, яке дає право на пільговий проїзд, перевіряється в режимі реального часу. Раніше для цього потрібно було їхати виключно у каси на вокзалах. Зараз цей сервіс працює в тестовому режимі і лише на сайті компанії. Ужгородці почали викидати ялинки після новорічних свят. Про це розповіла директорка товариства «АВЕ Ужгород» Наталія Якубик. За її словами, працівники товариства вивозять дерева з контейнерних майданчиків за мірою накопичення. Щоденно курсують 2 автомобілі. На сьогоднішній день вже з'являються ялинки на майданчиках загального користування. Ну, більший об'єм їх буде, звичайно, уже на наступному тижні. АВЕ вивозить ці ялинки з контейнерів і здає. Є їх, ми їх віддаємо притулку тварин «Барбос». Вони ними опалюються. Звичайно, ялинки бажано викидати уже чистими від залишків прикрас, бажано без штучного снігу, тому що це йде на опалення. Я так думаю, що біля до 500 кубів ялинок буде з міста Ужгорода. Такими були новини на цей час. Далі в ефірі «Ранок на тисі». Залишайтеся з нами.